Всім привіт! Ви на каналі Дрон Том. Як ви могли здогадатися з назви, ми їдемо кудись за кордон. Там я вже попереду бачу дуже красиві види, відкриваються. І нам залишилось ще трошки, 16 кілометрів. Ех, треба встигнути на паромну переправу. Так що ми дуже швидко будемо летіти. Ну дивіться, це таки вже буде відео формату лайва. Ми будемо розповідати, як ми поїдемо в поїздочку по Європі. Буде вам цікаво. Так що ми вже швиденько їдемо на паром. Ви дивіться. Тому що за границю на моїх дронтом номерах не пускають. Тому зараз ще чекаємо 3 години. А я тут чайочок роблю. Мене тільки що майже не заарештували. З тої сторони у Румуну о 8 годині буде перезміна. Усі ноги в ріп'яхах. Зараз ще треба болгарський кордон пройти. Ну, тому краще не ризикувати. Надо перейти номера. Тому що за границю на моїх дронтом номерах не пускають. Надо одіти свої... Шпресо. Ситуація, в общем, друзі, така. Ми приїхали за 30 хвилин до відправлення парома. Черга то була там декілька машин перед нами, але не працювала програма. І вона не працювала дуже довго, і в 16:30, коли вже паром повинен бути відправлятися, вона запрацювала. Навіть думали затримати паром, но не вийшло. Ну, а потім вже ж програма запрацювала, але паром пішов. Ну, потім нас пропустили, ну і зараз ми чекаємо 3 години, тому що наступний паром у 19:30. Був варіант поїхати через Рені, ну, то таке, там треба їхати спочатку на Рені, потім їхати через Молдову. Навіть самі прикордонники кажуть, що туди їхати, ну, не варто, тобто ви витратите час, бензин, ну, і то вже таке, і то на то і вийде. І ще потрібно було би купляти молдавську вінєтку. Ну, таке. Ще один такий мій прольот, те, що купив болгарську вінєтку, але написав не так одну літеру в номері авто. Я написав їхню підтримку технічну, кажу, отак от така ситуація, що мені робити? Вони кажуть, ну, сорян, чувак, купляй нову вінєтку. Ну, то таке вже. Добре, що я хоч взяв на тиждень, а не на місяць, то була б більша б сума, я б втратив, так що я б взяв на тиждень. Хоча й невелика сума, там 240 гривень, але все-таки трошки так неприємно. Ну нічого, зараз буду купляти нову вінєтку. Також тут є duty free, ну там таке. Є віскі якісь, там шампанське, духів немає, Ріта хотіла собі купити парфуми. То парфумів там якісь чоловічі стоїть, пару штук і все. Ну, а ми чекаємо паром. То добре, на території є лавочки, смітники, туалет навіть є. І добре, що безкоштовний, тому що в Європі на багатьох таких пропускних пунктах туалет платний. Ну, і трошки лайфхак від мене. Ми взяли з собою кип'ятильничок, чашечку, водичку і щось зараз будемо робити. Ніколи не повторюйте це. Сітка. Будемо робити чайок. І ось пару хвилин і гарячий чаводичка для вас готова. Ловіть лайфхак від досвідчених туристів. Ми колись навіть в Угорщині, в Будапештському аеропорту готували собі каву, там є розеточки на нижньому рівні. Так що, якось так, непогано. Ось там он, видно вже Румунію через річку. І дуже красиво гори видно. От. Я так бачу вже приплив. Приплив паром. Працівники метушаться, погранці, всі діла. Зараз будуть випускати звідтіля машини, а потім будуть запускати нас уже. Він тут просто один курсує туди-сюди. І собаки гавкають. Місцева охорона.
От зараз п'ю чайочок, згадую наші минулі подорожі на автобусах, на літаках. Звичайно, плюс автомобіля, те, що ти мобільний, купу речей з собою можна взяти. Класно. Звичайно, це трошки може займати більше часу, ніж авіаперліт, хоча також теж під питанням. Ну, все залежить від того, куди летіти, як летіти, якщо з пересадками, то може і на машині буде швидше набагато. Ну от плюси автомобільної подорожі, тому що ви можете взяти з собою купу-купу речей. Ну і отак от, знаходячись у такій поран зоні, можна просто так сидіти, відпочивати, піпити чайок. Супер. Так, як бачимо, вже почали випускати з тої сторони машини. Дуже багато машин, перевіряють усіх. Ну, нас це також чекає, але вже в іншу сторону. Радує тільки, що в нас тут, бачите, не так же багато й машин. Тому, я думаю, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім машин. Ще там фури є і пару мотоциклів. Там чувак з Турції на мопеді навіть є. О, тут прикольно. Чуваки такі, походу, чи з Данії, чи з Німеччини. Так, друзі, мене чуть тільки що не заарештували. Підійшов прикордонник, сказав, що тут не можна знімати. Ну, взагалі-то так, на таких місцях не можна знімати, тому знімати тут більше не будемо. Ну, зараз заїдемо на паром, може там трошки познімаємо, і вже з тої сторони вже в Румунії познімаємо. Так, вже заїжджаємо на паром, спочатку пропустили фури, а потім вже нас. Ось там з тої сторони Румунія, краса. Європа, Євросоюз, нас чекає. Так, походу всі загрузилися, машини, вже всі заїхали, то будемо зараз відпливати. Вже з тої сторони Румунія, це Дунай, там зліво Вілкове. Ну і там вже Європа, Дунай тече з Європи, там Румунія. Ну, звичайно, ми так собі 3 години втратили тут, тому що нас на паром тоді не пустили, і ми тут застрягли. Так би ми, мабуть, вже б у Болгарії були, тому треба зараз буде щось думати. Треба десь ночувати. Ну, скоріш за все, ми до Болгарії доїдемо і там заночуємо в наметі. Ну, а завтра вже в Болгарії будемо десь шукати собі апартаменти. Ну, зато ми, дивіться, потрапили на який красивий захід сонця. Дуже красиво. Ну, кажуть, що у румун з тої сторони зараз о 8-й годині перезміна буде. Клас. Так що буде цікаво. Ще там трошки застрягнемо. Ну, ладно, то таке. Ну, вже підпливаємо. Це вже Румунія, румунський кордон. Ну, подивимось, скільки ми тут будемо сидіти. Маю надію, що недовго. Щось там не пропускають. Ну, подивимось. У них просто зараз перезмінка буде, триває. Вже потемнішало, відразу стало дуже холодно, ми, бачите, одяглися. От, тому чекаємо, поки у них пройде перезмінка. Ну, в будь-якому випадку будемо їхати до Болгарії. Нам ще треба буде болгарську митницю пройти також. Так що якось так. Пригоди продовжуються. Так, ну ось ми вже заїхали в Румунію. Почекали, поки у них була перезміна. Відчувається відразу Європа. Ух. Ну, ями також є. Звичайно, ми ж хотіли тут проїхатися в день, щоб показати вам Румунію таку тут. Але, на жаль, не вийде. Так що зараз їдемо на Болгарію. Нам тут треба проїхати 200 кілометрів. Ну, 200 кілометрів проїхатись, я думаю, годинки 3. Ну, загадувати в дорогу не будемо. А так, поїдемо, подивимось, скільки це часу займе. Ну що, ми доїхали до Болгарії, 4 години, навіть трошки більше їхали, от, і вже тут.
Ну, дуже швидко пройшли, одне віконце і на Румунію, і на Болгарію. Підійшла тьотенька, перевірила наші справки про вакцинацію, ну і все. І пройшли дуже-дуже-дуже швидко. В одне віконце нам паспорти дали, і там проштампували, і все. І ми поїхали. Ну і все, і ось ми вже на території Болгарії. Зараз перша година ночі, тому в якийсь готель селитись зовсім не варіант. Ну, ми взагалі-то взяли з собою намета, так що зараз будемо їхати вздовж берега. Думаю, знайдемо якесь місце, станемо та будемо там відпочивати. Ну що, друзі, ми проїхали від кордону 5 кілометрів і знайшли тут місце. Ну, як знайшли? Просто подивились по карті і сюди заїхали. Подивились по карті, просто де найближче там пляж, під'їзд до моря, і просто заїхали сюди. Вже ноги всі в реп'яхах. Ну, вирішили тут стати. Тут буде стояти наш намет. Ось тут. Ну, зараз нічого не видно. Давайте вже зранку вам все покажу. Ну що, добрий ранок. Ми поспали. Нормально, більш-менш. Ріта ще спить в наметі. Ось намет наш. Ось машинка. Ріта вирішила ще поспати трохи. Ну, а я пораніше прокинувся. Ось подивимося, що тут якась така лісопосадка, де ми стали. Ну, так от тут машинку поставили. Тут якась газова будка стоїть. Ну, ми біля неї стали, ну, вже стали і стали. Ну, а тут близько якраз от прям море. Ну, ось тут море. Така прірва, прям до моря такий крутий, крута прірва. Ну, штормить море, бачите. Ми вчора приїхали, воно ще зі вчора шуміло, штормило. Думав, взагалі, можливо, тут політати дроном. Ну, так, вітер дуже сильний, і я так дивлюсь, тут недалеко якісь військові об'єкти стоять, тому, думаю, краще не варто літати тут, тому що загубити дрон в перший день поїздки якось не дуже. Краще не ризикувати, вже поїдемо далі, там в Болгарії, там вже красиво познімаємо. Ну що, треба вже трохи збиратися, вирішили поснідати, поставив в багажнику такий пальник газовий туристичний. От такий от туристичний пальник, зараз кип'ятимо водичку, буде в нас кава, чай і гречку запаримо. Тобто сніданочком ми забезпечені. І це ще один плюс подорожі на своєму авто, що в нас з собою все є. Ну що, наш сніданок готовий. Тут у нас така швидко гречка, яку просто залили окропом. Ми туди ще тунця додали консервованого. Ще чайочок приготували. Ну, ось такий сніданок туриста. Швидкий. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Взагалі-то я переозвучую всі випуски потихеньку, що були записані до того, як я перейшов на українську, а перейшов я ще в 21-му році, але частина мого контенту була свинособачою, вибачайтесь. Я вирішив переозвучувати цей контент і буду робити це далі. І наші подорожі по Болгарії будуть продовжуватись уже українською. Ну, а взагалі в мене вже багато випусків про Карпати. Якщо хочете подивитися, от тут підсказочка вискочить. Переходьте, дивіться, там дуже багато цікавих відео. А взагалі, якщо ви цікавитесь поїздкою за кордон, на своєму авто, як проїхати, які документи потрібно, що повинно бути в автомобілі, я зроблю випуск, я вже його робив давним-давно, але я його також перезвучу. Це буде відео наступне. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну все, бувайте. Будь на висоті разом з каналом Дрон Том.